вночі 4 серпня російські війська вели подвійні удари по Миколаєву. Перші вибухи реактивних снарядів пролунали о 4 ранку. О 6 годині армія Російської Федерації продовжила обстрілювати місто. Сьогодні вночі 4 серпня місто Миколаїв вкотре було обстріляно системами залпового вогню «Смерч». Поцілили у приватні будівлі. На жаль, кілька будівель дуже сильно були пошкоджені, але, на щастя, обійшлося без людських жертв, без поранених та без загиблих. Ось у сусідів теж страждали. Що робиться? Що робиться? Потолки попадали, все далі. Двері геть, вікна побито. Під обстріли потрапили 2 райони міста. Внаслідок вибухової хвилі зруйноване помешкання Віри. Лежала на кроваті. Ми всі лежали на кроваті. Сина попало в вікно, поляка там і телевізор, коротше. Оце воно тут бахнуло, і це волною пішло. Тільки отремонтували ворота. Благодаря, звісно, що отремонтували ворота, ми менше пострадали. Хоч воно і знесло все, воно задержало, тому що він хорошо укріпив ці ворота були. Це взагалі кошмар, що вони творять, ці гади. Вікна побиті, криша. Потім, ой, ще вже, потолки попадали, тому що та саме о, кухні. Сусіди більше пострадали. Один з російських снарядів влучив поблизу будинку Раїси. А так як бахнув, мало не показало. Все, окна повилітали, стекла, все, потолки, все. Не знали, що робити. Муж схватив мене, тащить, світа нема, нікуди. Везде грязі, куча, а то діти вже поубирали. Потужний вибух в одному з районів міста чула Людмила. Жінка проживає в кількох метрах від місця влучання. Це вранці, десь 5:30, мабуть, ранку. Такий ми почули вибух, страшний вибух. Ми всі перелякалися, у нас тільки відчинилися двері, там хвіртки, відчинилися вікна. Ну, це я в 5:30 вийшла, вже почали ще там вони стріляти, я вийшла 5:30 на вулицю, трамвай вже їхав. Оце я прийшла, думаю, може людям треба допомагати, оце все, знаєте, прибирати. На місцях вибухів російських снарядів від самого ранку працюють комунальники. Вони ліквідують наслідки обстрілів, прибирають уламки, лагодять мережі електропостачання. Наразі ми на місці прильоту ворожої ракети. Тут зараз зведені сили комунальних установ, сили підрядних організацій для прибирання та наведення порядку. Вони виконують роботи по уборці залишків від ракети, осколків, листя. Чи є пошкодження мереж електропостачання чи газових труб? Легкі є, але це все роботи виконуються і ліквідуються ці наслідки. Внаслідок обстрілів зруйнована двоповерхова покинута будівля. Пошкоджені 6 одноповерхових та 1 п'ятиповерховий житловий будинок. Про це повідомили у ДСНС у Миколаївській області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.